прямому ефірі програма «Тайм-аут», і я рада вітати всіх, хто любить і шанує спорт. Найближчі півгодини пригадаємо головні події тижня у регіоні та поговоримо з гостем студії про спорт, який називають шахами серед єдиноборств. Якщо заінтриговані, лишайтеся з нами, а ми починаємо з чемпіонату України із плавання, який щойно завершився в нашому місті. За звання кращого приїхало поборотися 330 спортсменів з усіх регіонів країни. Чи щасливими були для запоріжців рідні блакитні доріжки і хто вони – олімпійські надії запорізького плавання, розповість наша кореспондентка Тетяна Пода. Запоріжанка Ірина Мілютіна захищає честь рідного міста на доріжках Славутича у спорткомплексі «Мотор Січ». За перший день чемпіонату вона досягла переможного результату на дистанції у 200 метрів брасом. Спортсменка здолала суперність з часом 2 хвилини 40 секунд. Добре, але я вважаю, що це погано. Але я правда хотіла пропливти краще. Я хочу зробити норматив на 2.35. Для мене це буде дуже круто. На 200 брас у мене немає таких сильних суперників. Але на інших дистанціях так, є дуже хороші. Наполегливість та технічна вправність Ірини Мілютіни допомагає їй покращувати свої результати. Чемпіонство на Олімпійських іграх – це вершина, до якої вона робить виснажливі, але впевнені кроки. Дівчина у свої 12 вже має звання кандидата в майстри спорту. У цьому році стала триразовою чемпіонкою України в Харкові. На цих же змаганнях її команда встановила нове вище досягнення країни. Мені подобається плавати швидко, подобається робити прискорення, подобається перемагати. Переміг – все, значить і далі перемагатимеш. Тренують витривалість свою, свою швидкість, своє вміння робити правильні грибки, свої повороти, виходи, старти. Комплексне плавання, вільний стиль, брас на спині, батерфляй. Усі ці дисципліни стали справжньою перевіркою на професіоналізм для учасників. В особисто командних змаганнях взяли участь представники усіх областей України та міста Києва. Про вікові категорії і види дистанції розповів головний суддя змагань Ігор Орлов. Юнаки 2007-2008 років народження та молодші. Дівчата 2008-2009 років народження і молодші. Ну тут представлені всі олімпійські дистанції, які існують у плаванні. Крім 800 метрів вільний стиль чоловіки та 1500 вільний стиль жінки. Плюс естафета. За підсумками чемпіонату, раніше згадана Ірина Мілютіна виборола дві золоті медалі. Вона стала чемпіонкою України на дистанціях у 100 та 200 метрів брасом серед дівчат. Загалом в індивідуальному розряді найчастіше на першу сходинку п'єдесталу підіймалися плавці Дніпровської області. На їх рахунку 9 нагород за перші місця. Щодо командного розряду, то рекордні 3 золота додали у скарбничку Запорізької області наші спортсмени. Які ще результати показали цього тижня місцеві представники баскетболу, футболу, греко-римської боротьби та боксу, пригадаємо в огляді подій тижня. У Києві фінішував чемпіонат України з боксу серед студентів. Одна медаль здобула запорізьку прописку. У змаганнях взяли участь 129 спортсменів з 19 регіонів. У вазі до 71 кілограму виступав представник Енергодарської школи імені Володимира Манзулі. Неодноразовий призер чемпіонатів Європи Артур Пригода. На столичному рингу він провів 2 поєдинки. У стартовому завдав поразки дніпрянину Андрію Картишеву. У півфіналі виявився сильнішим за киянина Андрія Лупенка і вийшов до фінального поєдинку. Але вийти на ринг проти полтавчанина Кирила Тарана завадила травма. У підсумку – срібна медаль. В чоловічій баскетбольній суперлізі пройшов 6-й ігровий тиждень. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» відіграв 2 домашніх поєдинки. Спочатку наш колектив здобув перемогу над Миколаєвом – 93-87. Наступним опонентом запоріжців були представники «Кривбасу». Тут також сильнішими виявилися господарі – 80-70. Після цих матчів команда Станіслава Овдієнка посідає 7-му сходинку турнірної таблиці. У чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги пройшли матчі 16-го туру. Запорізький «Металург» на своєму полі приймав футбольний клуб «Вовчанська». На 68-й хвилині гості відкрили рахунок. Пенальті реалізував Леон Гладковський. «Металург» відігрався за 11 хвилин. Владислав Борисенко замкнув передачу з флангу. Підсумок матчу – нічия 1-1. «Металург» продовжує очолювати турнірну таблицю групи «Б».
У чемпіонаті України з баскетболу серед чоловічих команд першої ліги пройшли матчі чергового туру. Запорізький «Металург» НУЗП двічі зіграв з колективом під назвою «Баса з Дніпра». У першому поєдинку «Металург» не залишив дніпрянинам жодного шансу – 120-73. Кращим у цій грі був 18-річний захисник запоріжців Марк Бер, який закинув суперникові 23 очки. Наступного дня різниця була скромнішою. «Металург» переміг з рахунком 104-72. На рахунку Марка Бера цього разу 17 пунктів. На один більше набрав 17-річний Андрій Величко. Після шести матчів «Металург» посідає третю сходинку турнірної таблиці своєї групи. У Белграді фінішував чемпіонат світу з греко-римської боротьби серед спортсменів до 23 років. Без медалей повернулися додому представники Запоріжжя. У ваговій категорії до 67 кілограмів виступав Олексій Масик. Він стартував із кваліфікаційного раунду. На цьому етапі Запоріжжя завдав поразки вірмену Самвелу Агаджаняну. В 1/8 фіналу Олексій поступився майбутньому фіналістові – іранцю Мохамеду Резаю. У результаті поборовся у втішних зустрічах, що дають можливість сперечатися за бронзові медалі. На цій стадії Олексій Масик зазнав поразки від росіянина Мехді Ахаєва. У підсумку – п'яте місце. У вазі до 97 кілограмів Олександр Євдокімов також дістався 1/8. Тут він зазнав поразки від німця Патріка Неумаєєра. Той, у свою чергу, вибув з боротьби у чвертьфіналі. Це не дало запоріжцеві можливості поборотися за бронзові нагороди. І ще одна яскрава спортивна подія відлунала днями у нашому місті. У Палаці спорту «Юність» відбувся масштабний всеукраїнський старт з дзюдо, щорічні змагання на призи президента обласної федерації дзюдо Еріха Барца. Турнір об'єднав 500 учасників з різних міст України і традиційно пройшов на високому представницькому рівні. Про історію цієї традиції та переможців дізнавайтеся у сюжеті мого колеги Микити Карпія. Цього чоловіка звати Ері Барц. Він президент обласної федерації дзюдо. Навколо його імені об'єдналося 500 українських спортсменів. Це традиційний турнір на призи президента Федерації дзюдо Запорізької області Еріха Барца. Турнір цей починався дуже давно, років 20 тому, напевно. Ми почали цей турнір проводити. Потім його підхопив Олег Альвінович, каже, що давайте його проводити більш гарно і більш насичено. І ось таким чином він виріс до таких розмірів. За досвідом, до Палацу спорту «Юність» приїхали гості майже з усіх областей України. Вікова категорія дзюдоїстів – юнаки. Для них це добра нагода отримати практику та підтримати форму у складні часи пандемії коронавірусу. Дякую організаторам турніру. Турнір дуже топовий в Україні. Дійсно, з'їжджаються з усієї України діти. Отримати досвід, тому що у зв'язку з ситуацією взагалі всі турніри у листопаді скасували. Софія Татара живе у Горішніх Плавнях Полтавської області. Її вагова категорія – 52 кілограми. У своїй першій сутичці Софія здобула перемогу. До поєдинку підійшла з чіткою стратегією випередити суперницю. Перш ніж візаві зробить захоплення, треба використати прийом. Завдяки досвіду Софія втілила задумане. Я почала займатися з 5 років. Це я вже 7-й рік займаюся. Мене мама повела і мені дуже сильно сподобалося. Тому що безліч нових прийомів і розмаїття. Можна було заробляти медалі. Як завжди, кожній дитині хочеться похвалитися чимось. Я вигравала у Черкасах на всеукраїнському турнірі, у Генічеську вигравала. І дуже багато де хочу виграти ще. Я хочу, коли виросту, поїхати на олімпійські змагання. За словами суддів, юні дзюдоїсти показують високий рівень боротьби. Зокрема, головний суддя змагань Поліна Скринікова була приємно здивована, побачивши добре виконання прийому учимата. Наголосила також на гідній конкуренції між областями. Велика конкуренція із Києва, із Дніпропетровської області, з Харкова. Ця вікова група виділяється і демонструє гарні результати. Ну і також Запоріжжя. Серед переможців змагань 2010-2011 років народження – запоріжанка Аріна Антонова та Яна Холявка. Перша виступала у категорії 48 кілограмів, друга – 52. Запоріжець Євген Самошин взяв гору у категорії 30 кілограмів. Також серед наших тріумфаторів – Максим Онопрієнко, Артур Король, Тарас Шемет, Гліб Кутузов. Чимало також золотих нагород на рахунку наших дзюдоїстів 2008-2009 років народження. Ще маємо відмінні результати з області, зокрема від учасників із міста Оріхів.
Докладніше про розвиток дзюдо у Запорізькій області поговоримо із заслуженим тренером України з дзюдо Кирилом Вертинським. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, про цей турнір на призері Хабарці. Наскільки важливо в області проводити такі яскраві потужні змагання для розвитку дзюдо в регіоні? Ми вважаємо, що це дуже важливо, тому що це популяризує вид спорту. Це популяризує вид спорту в регіоні. Серед людей, які люблять спорт, більш дітей приходять займатися, намагаємось і залучати і журналістів, так, щоб це популяризувати. Тому хочу сказати, що це дуже важливі такі змагання. 500 учасників цього року – це рекорд? Чи було колись більше? Ні, 2 роки тому було 1000. І це було дуже, дуже довго, дуже важко, хочу сказати. Цього року було 549, якщо бути точним. Але це теж достатньо багато за тих умов, яких ми на сьогоднішній день існуємо. Як виступили ваші вихованці Запорізької федерації? Знаєте, результати? Я хочу сказати, що дуже приємно, що представники Запорізької області, така достатньо широка географія. І з міста Горіхова є медалісти і чемпіони, і у місті Запоріжжі є чемпіони, і призери є із Дніпрорудного. Тобто географія дзюдо не концентрується тільки у місті Запоріжжі на рівні якогось там одного чи двох залів. Це, я вважаю, це правильний шлях. Ну, рівень, який показали спортсмени, не знизився через карантин? Через це? Ну, ми всі існуємо в однакових умовах, тому неможливо так сказати, що і тим паче у цьому віці достатньо важко сказати, хто там кращий, хто гірший. Усі вони чемпіони, всі вони молодці. Поки що досвід на роботі. Так. До цього турніру дуже масштабно пройшов чемпіонат України серед дорослих. Це був головний старт національного календаря. І як вдалося залучити його до Запоріжжя? Наскільки це почесно приймати головний старт сезону? Достатньо почесно, і вже другий рік поспіль це дійство спортивне було у місті Запоріжжя. І хочу сказати, що не тільки ми обмежилися чемпіонатом, довірили ще провести звітню конференцію Федерації дзюдо України. Тому у цей період, у період чемпіонату України, з міста Запоріжжя стало таким центром дзюдо України. За результатами цього чемпіонату формували збірну олімпійську на наступний рік, яка боротиметься за ліцензії на ігри в Париж. Як оцінити виступ запоріжців? Які ну, давайте казати так, що формування олімпійської збірни – це трошечки так гучно сказано. Насамперед відбиралися спортсмени, які будуть входити до лав штатної збірної команди України на наступний рік. Тобто у нас на сьогоднішній день достатньо важкий перехід, зміна поколінь відбувається. Я вже неодноразово наголошував на тому, що титуловані спортсмени йдуть зі спорту, завершають свою кар'єру. Ті люди, які дуже довго балували нас і ми раділи від того, що вони здобувають золоті винагороди. У нас були і призери чемпіонатів Європи, і світу, і серед молоді, і дуже багато різних змагань. З багатьох змагань ми привозили ці медалі. Але на сьогоднішній день, ви знаєте, за результатами, на жаль, у нас на чемпіонаті України у нас немає жодної золотої медалі, але ну, там є певні нюанси. Чому її немає, але факт остається фактом, залишається фактом на сьогоднішній день. Але ж медалісти є, може ми назвемо їх? Так, медалісти є. У нас на сьогоднішній день це Віталій Шепель у 90 кг, він завоював срібну винагороду. У 100 кг у нас є призер, це Єршов і ще Данил Гуцол. І єдина жінка у нас у ваговій категорії до 70 кілограмів – це Анастасія Зінкевич. Ну, мабуть, в цілому в Україні зараз зміна поколінь, якщо судити по переможцям, призерам чемпіонату. Ну, ми розуміємо, що там перших зовсім номерів не було. Але як було цікаво спостерігати, наскільки інтригуючі були ці зустрічі, що ну, змінюється покоління, якісь нові фаворити визначаються? Я хочу сказати, що так, зміна покоління відбувається не тільки у нас, вона відбувається в принципі в збірній. І я хочу зазначити, що декілька учасників Олімпійських ігор на цьому чемпіонаті – навіть програли попередні сутички. Тобто є молодь, яка, так скажемо, наступає на п'яте. Обіцяє бути цікавим наступний олімпійський сезон. Ну, напевно, не те, що він буде там цікавим, не цікавим, він буде таким, яким він буде. Це все закономірно. Молоді спортсмени приходять, вони, можливо,
десь більш жаги, у них більш амбіції якихось, і вони хочуть здобути своє місце під сонцем, скажімо так. А давайте розповімо, куди наші лідери пішли. Я думаю, що шанувальникам дзюдо буде цікаво, чим тепер займатиметься. Ми знаємо, що Інна та Марина Черняк народили діточок. Вони зараз в декретній відпустці. Станіслав Бондаренко, Вадим Синявський. Чим займатиметься? Станіслав Бондаренко та Вадим Синявський, що мені дуже приємно. Я хочу, вони не відійшли там повністю від спорту. На сьогоднішній день пробують себе на посадах тренерів, тобто приходять, дають поради, передають, скажімо, свій досвід тим молодим спортсменам, які у нас є на сьогоднішній день. Тобто хтось може навіть потрапити в групу, тренуватися до таких відомих спортсменів? Так, я вважаю, це дуже важливо. Ну, замисліться, приходить якийсь хлопчик, так, важковаговик, і дійсно для нього дуже важливо, коли у нього є такий приклад. І завершується рік. Як минув сезон взагалі для вашого виду спорту? Які головні досягнення можете назвати? Сезон такий був достатньо важким, тому що на початку року багато змагань було відмінено. Не то, що багато, а практично всі, і включно і міжнародні були змагання відмінені в зв'язку з коронавірусом. І на території України теж змагання повідміняли, тому що Федерація дзюдо України зайняла таку позицію, що не треба цього проводити, тому що епідеміологічна ситуація достатньо важка і була, і на сьогодні вона стається важкою. Тому багато змагань відмінили, і ми не можемо казати, що там дуже багато результатів. Але дуже добре те, що ми продовжуємо працювати, у нас є певні плани на майбутнє, і це найголовніше. Знаєте, я перед ефіром аналізувала результати за рік. От, і що я відзначила для себе? Що головне, були представлені на чемпіонатах світу, Європи, на Кубку Європи. Тобто це вже рівень федерації демонструє. І у всіх, вибачте, щоб перебилось, так, у всіх возрастних групах ми були представлені, в вікових групах ми були представлені, і у всіх вікових групах були медалі на рівні України, а далі час покаже. От я для себе відзначила, Марія Скора була сьомою на чемпіонаті світу в складі командних змагань. Так. Це хороший показник? Це, ну, тут ми повинні розуміти з вами, що таке командні змагання. Це новий формат проведення змагань, да, для багатьох видів спорту. Це таке стає таким популярним, де виступають в одній команді і чоловіки, і жінки. І там не залежить тільки від тебе. Ти можеш виграти всі свої зустрічі, але хтось з твоїх товаришів по команді програє, тобто ти залишаєшся без медалі або навпаки. Да? Тому достатньо нормально, хороший результат. От Олексій Єршов став бронзовим призером Кубка Європи серед юніорів. Так. Це, я так розумію, така зірка, що сходить одна. Так, да? Молодий хлопець, достатньо талановитий. І, скажімо так, певна надія на те, що він трансформується у професійного спортсмена. Данило Гуцул був віце-чемпіоном Кубка Європи. Це вже такий більш дорослий, я розумію, так, надія така наша на Париж, може, навіть. Ми сподіваємося на те, що Данило, скажімо так, все ж таки стане тим спортсменом, на кого будуть рівнятися молоді спортсмени. А кого можете ще відзначити? Можливо, я когось забула. Кого можете відзначити? Ні, ви нікого не забули. В принципі, серед лідерів ваших таких? Лідерів там є Віталій Шепель на сьогоднішній день. Це такі, скажімо, люди, які вже у обоймі, да, збірної, вже з певним досвідом. А все інше – це наша молодь. Якщо ми кажемо з вами про Париж 2020-2024, то на сьогоднішній день ми чітко повинні орієнтуватися вже на тих хлопчиків та дівчат, які на сьогодні мають там 14, 15, 16, 17 років. Тобто у 24-му році їм буде вже близько 20. Кому ви зараз ставите завдання відбиратися до збірної України і намагатися оці рейтингові очки заробити? Ви маєте на увазі наступні роки чи ці? Ну, от найближчі 3 роки у нас є до Парижу. Ага. Хто може? Ну, дивіться, от у нас є певні призери чемпіонату України, які, в принципі, в змозі. Так? Вони мають право взяти участь у якихось турнірах, які їм довірять тренери збірної. І все далі залежить, багато від них залежить самих. Якщо казати, що про цей рік ще якісь змагання будуть у календарі? Десь цього місяця, наприкінці цього місяця, буде турнір Гренд Слему Абу-Дабі.
Туди планується Віталій Шепель. Будемо чекати його виступу. І, в принципі, у грудні місяці вже там календар закривається, в принципі, там нічого немає. Будемо чекати наступного року. Головне, щоб ситуація з коронавірусом не заважала. Нещодавно завершився чемпіонат світу серед військовослужбовців. Так, також мали представництво, так, Запоріжжя? Так, Марія скоро виступала на цьому змаганні. На жаль, невдало. Ну, маємо, що маємо. На цю спортсменку покладаєте олімпійські надії? Багато, коли спортсмен стає професіоналом, дуже багато залежить від нього. І на початку кожного олімпійського циклу спортсмен сам потрібно, щоб він сам собі сказав, чи він йде далі, чи він зупиняється. Тому Марія треба, щоб вона сама вирішила, чи вона йде. Ніхто не в змозі чи зупинити її, чи спонукати на те, щоб вона йшла далі. А якісь змагання ще цього року чекають на Запоріжжі? Я знаю, у вас завжди там під Новий рік дуже зворушливий турнір для новачків є. Турнір на призові Дніпровоза. Минулого року ми впровадили такий турнір, як боротьба у партері для самих таких маленьких спортсменів. Сподіваємося, що ці змагання відбудуться. І сподіваємося, що все ж таки зможемо організувати турнір під Новий рік. Новорічне призові Діда Мороза. Так, зазвичай. Так. А розкажіть, скільки сьогодні федерація охоплює секцій, скільки займається людей взагалі в федерації? На сьогоднішній день по Запорізькій області маємо статистику, що це більше ніж 1600 людей на сьогоднішній день різного віку. Це найбільша кількість людей це, в принципі, від 10 до 19 років. Це приблизно 80%. Якщо порівнювати по Україні, це велика федерація? Ми достатньо потужна, достатньо велика федерація. І намагаємося, знаєте, не концентруватися тільки на місті Запоріжжя, але і стимулювати розвиток дзюдо у громадах, у регіоні, в принципі. Де сьогодні, розкажіть, в яких містах і селах Запорізької області теж можна знайти секцію? Традиційно це Горіхів. Там традиційна школа, дитячо-юнацька школа є своя. І достатньо потужний дитячий спорт там, дитячий дзюдо. На сьогоднішній день там почав працювати, вже декілька років працює ще один молодий тренер Віктор Черко. Дніпрорудний В'ячеслав Кизілов, теж молодий тренер. Працює вже там роки 4 він працює. На сьогоднішній день ведемо перемови про те, щоб у Пологах почала працювати секція дзюдо. У Вільнянську достатньо продуктивно працює тренер. І ще зараз починає працювати ще один молодий тренер, почав свою роботу. У Розумівці, у школі загальноосвітній, теж зараз цього року відкрилася секція дзюдо. Діти займаються. І Токмак у нас є. Ну і, можливо, я когось забув, чесно кажучи. Мелітополь, Енергодар. Мелітополь в Енергодарі немає, на жаль, досі, але Мелітополь так є. І на сьогоднішній день у них достатньо хороші умови в зв'язку з реконструкцією дитячо-юнацької спортивної школи, яке провело місто. Умови досить хороші. Взагалі, наскільки сьогодні вистачає інфраструктури саме в Запоріжжі, в області для розвитку дзюдо? Ну, в принципі, питання інфраструктури – це таке достатньо болюче питання, да, для всіх видів спорту, не тільки для дзюдо. Я не хотів би жалітися, тому що дзюдо, в принципі, в такому виграшному становищі на сьогоднішній день знаходиться. Але, звісно, що для будь-такого стрімкого розвитку треба ще інфраструктури і треба ще розвиватися. Інфраструктурно, і дуже ми чекаємо на завершення реконструкції ШВСМ, тому що, на жаль, наші професійні спортсмени були в тій спортивній залі, у якій вони 12 років вони здобували медалі на вищого гатунку. І на сьогоднішній день, якщо ми будемо порівнювати з тими збірними, які виступають на рівні чемпіонатів Європи, да, не будемо світові вже брати світових лідерів, тому що таких, як Японія, ми не можемо рівнятися з ними ні в фінансовому плані, ні в інфраструктурному плані, але все ж таки ці умови такі достатньо скромні. Скажемо так, скромно, скажемо, вони скромні. Так? І дуже чекаємо на завершення конструкції ШВСМ. Ну, і хотілося б, мабуть, і в інших районах міста теж мати такі зали, не лише в центрі. Ну, тут багато залежить від громад, тому
що ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день законодавчо громадські організації, якою є федерація дзюдо, дуже важко будувати щось самим. Тобто все ж таке будування – це прерогатива держави. Вони повинні, держава, міста, громади, вони повинні розвивати, повинні бачити, скажімо так, спиратися на кадровий потенціал. Якщо є тренер, в принципі, можливо розглядати можливість для того, щоб відкрити секцію. Я знаю, наприкінці року традиційно Федерація дзюдо України проводить такий підсумок областей, рейтинг. От цього року, в який рейтинг буде у Запорізькій області? Традиційно ми у трійці найкращих. Цього року побачимо, чесно кажучи, не знаю. Тому що, ну, знову, ми всі в однакових умовах, багато змагань було скасовано, побачимо, чесно кажучи, не знаю. Саме це, мабуть, рейтинг, так? Якийсь кредит довіри дозволяє вам приймати такі змагання потужні чемпіонату України, так? В нашому місті. Дякую вам за розмову, бажаю вам розвитку інфраструктури, розвитку спортсменів, обов'язково учасників, призерів Олімпійських ігор виховати. Я навіть не сумніваюся, що ваша федерація на це спроможна. Дякую, приходьте до нас в студію ще. Дякую. Нашим глядачам дякую за увагу. На цьому нам ще спрощатися. Призначаю наступну зустріч рівно за тиждень у цей же час на телеканалі Z. Дружіть зі спортом і будьте здорові!